Ну і далі докладно про ситуацію в регіонах у матеріалі наших кореспондентів. На Буковині вже майже 1500 інфікованих коронавірусом. Медична система не справляється з такою кількістю хворих. Наразі розглядають питання щодо транспортування пацієнтів до сусідніх регіонів. Спалах коронавірусу у притулку Червоного Христа у селі Ракошино на Закарпатті. Занедужали 8 медиків, вони лікуються вдома, та 9 пацієнтів. Їх направлять до інших медзакладів. Притулок закривають. У гематологічному відділенні Волинської обласної лікарні, де лікуються онкохворі, 39 інфікованих. Коронавірус виявили у 15 пацієнтів та 24 медиків. Усіх пацієнтів перевезли до опорного закладу для хворих на COVID-19. 35 хворих були переведені до Боголюбів. Три з них знаходяться в реанімації, двоє на апараті ШВЛ. Відділення гематології і судинни було повністю переведено. І зараз у них проходять всі дезінфекційні заходи. На Рівненщині ізолювали село Зоря. Там інфіковано вже 28 місцевих, четверо у лікарні, решта лікуються вдома. Відтак карантин посилили. З 8-ї вечора до 8-ї ранку виїжджати з села заборонено, окрім спеціального транспорту. На КПП поліція, рятувальники, медики, транспорт, який доставляє харчі та ліки, дезінфікують. Спалах пішов з декількох джерел у самому селі Зоря. Встановлюються контактні особи. Рішення комісії ТЕБ і НС – розставити блокпости на виїздах і в'їздах до села Зоря. На Львівщині 371 інфікований, з них близько півсотні медики. Напередодні міський голова Львова розпорядився виділити матеріальну допомогу місцевим медпрацівникам, які захворіли на COVID-19. Кожен з них отримує по 20 тисяч гривень. Вони рятували наше з вами життя, підставляючи своє. Сам Андрій Садовий нещодавно мав підвищену температуру. І попри те, що його тести на ковід негативні, все ж профілактично кілька днів працюватиме з дому. На Тернопільщині за добу півсотні нових хворих, більше половини з них у Почаєві. Тепер осередком інфікування в місті стала ще й психоневрологічна лікарня. Коронавірус у 36 її пацієнтів. Місцева влада просить проведення надзвичайного стану, адже наявні заходи, блокпости, що оточили місто, поширення недуги не зупинили. Марина Мазурак, факти ICTV.